нашого саміту стенді «Прибули» стояти на сторожі верховенства права. І, звичайно, що усіх, хто сьогодні прибув у цю залу, так чи інакше докладають своїх зусиль для утвердження верховенства права, але очевидно, що найбільший вклад сьогодні в Україні роблять Збройні Сили України. На жаль, значна частина найкращих синів і дочок України вже втратили в цій боротьбі своє життя. Тож шануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Шановні колеги, той факт, що саміт розпочинає свою роботу саме в стінах Львівського університету, є великою честю для академічної спільноти нашого університету, певним визнанням нашої роботи. Університет робив, робить і буде все робити, що від нього залежить для утвердження верховенства права в Україні і не тільки. Тож запрошуємо до вітального слова ректора Львівського університету, професора Володимира Мельника. Шановне товариство, шановний пане Купер, представники Американської асоціації міжнародного права, шановна пані Будкевич, колеги з Української асоціації міжнародного права, шановний голову Львівської обласної військової адміністрації пан Максим Козицький, шановний перший заступник міського голови Андрій Москаленко, пані і панове. Для мене велика честь вітати усіх вас в стінах Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні маємо виняткову нагоду відзначити 75-річчя прийняття Загальної декларації прав людини та Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Символічно, що саме у Львівському університеті відбувається наш саміт. Він присвячений верховенству права, фундаментальній нормі забезпечення життєдіяльності кожної людини і цивілізації в цілому. Представники Львівської школи права стоять біля витоків основоположних актів, що утверджують верховенство права не як абстрактне поняття, а як дієвий інструмент захисту прав людини. Завдяки винятковим зусиллям відомого випускника школи права Львівського університету Рафаела Лемкіна, розробника концепції геноциду. У 1948 році Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього побачила світ. Саме Рафаел Лемкін запропонував кваліфікувати Голодомор 1932-33 року як геноцид українського народу. Завдяки внеску сера Герша Лотербахта, також випускника Львівської юридичної школи, теорія прав людини утвердилася у нормах міжнародного права. Дотримання прав людини стало однією з фундаментальних цілей Організації Об'єднаних Націй. Ці документи, без сумніву, стали основою змін правового світогляду. Особливо після пережитого Голодомору, жорстоких репресій більшовицької Росії проти українського народу, трагічного досвіду Другої світової війни. Саме цей досвід змусив переосмислити існуючі міжнародні правові концепції, виробити якісно нові механізми захисту прав людини і недопущення злочинів проти людяності в майбутньому. Російська агресія виявила необхідність знову замислитись над механізмами захисту прав людини. Світова демократична спільнота отримала ще одне підтвердження, що зневага до людської гідності притаманна так званій російській цивілізації. Вона є їхнім смислом, їхньою ціллю і цінністю.
Сьогодні Україна та світ знову знаходяться на порозі нових викликів. Екзистенційна війна, в якій Україна виборює своє право на існування, вкотре повернула світ до аналізу цінностей, непорушність яких ще донедавна не піддавали жодному сумніву. Саме тому на сучасне покоління правників покладена не менша, а можливо і більша відповідальність за розвиток міжнародного права. Саме нашому поколінню юристів доведеться розслідувати злочини Російської Федерації проти українського народу та проти людяності, відновлювати справедливість та притягувати винних до відповідальності. Шановні колеги, сьогодні Україна є винятковим прикладом, коли в розпал війни в країні зберігається демократичний лад. Збереження демократії в умовах війни складне завдання, але демократія має бути здатною захистити себе. І Львівський університет долучається до цього державницького завдання. Спочатку повномасштабного вторгнення Львівський університет веде активну роботу, спрямовану на боротьбу з проявами ідеології руського міра, закриття центрів руського міра в європейському освітньому просторі і в європейських університетах. Одним з наших чергових кроків у цьому напрямку стала розробка університетом міжнародної декларації академічної солідарності проти російської агресії. Її вже підтримали 23 європейські університети. Текст декларації знаходиться у розданих вам матеріалах. Тож я звертаюся до наших американських університетських колег з проханням, пропозицію підтримати нашу ініціативу. Висловлюю слова щирої вдячності і прихильності закордонним колегам, а їх особи інституціям та країн, які вони представляють, за підтримкою нашої боротьби проти російського варварства, за підтримку тих демократичних цінностей, які створюють основу для розвитку європейської цивілізації. Бажаю нашій зустрічі міжлюдського тепла, добрих результатів і коли ви повернетесь додому, щоб у вас завжди було бажання повернутися знову до Львівського університету. Добра і здоров'я всім! Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, звичайно, що цей саміт є результатом роботи багатьох людей, численних організацій, все-таки ідейним натхненником і таким організаційним ініціатором цього саміту саме в Львівському університеті став виконавчий директор та виконавчий віце-президент Американської спілки міжнародного права Майкл Купер. Тож, пане Майкл Купер, запрошую вас до вітального слова. The floor is yours. Well, thank you, ladies and gentlemen. I'll make my remarks brief. Actually, I probably have the most difficult job this morning, which is thanking all of our sponsors, so I'm going to try to do that. Many people are thanked in the program you'll see, and the first people I'd like to thank are those that I forgot to leave and I left out of the program, so please forgive me for that. If you're someone who deserves a thanks, please approach me and we'll make sure that you get into the final version of the program. First of all, I wanted to just say thank you to this international delegation that was brave enough to join us here, to join Greg and I here, our president. We have folks from over 14 countries around the world who have joined us, and we're really thrilled to be here. I'll let Greg thank our sister organization when he takes the stage, but I do want to thank a few sponsors that have been really important to this effort. So first of all, Peter Kofler and Judy Kofler were the ones who put in the initial money that allowed me to come over here in August and do an advance trip. And without their support, we couldn't have done this, I have to say to you. I also want you to know that Peter Kofler and his family run something called the Margaret Kofler Center for the Victims of Torture. They're very active here in Ukraine supporting victims of torture, so they really are an important partner to Ukraine. I'd also like to thank an anonymous donor who gave $75,000 for the 75th anniversary to help sponsor this event. I wish that I could tell you who that anonymous donor was. There's a great deal of historical significance associated with it, and if I told you, I can tell you that your heart would just weep. Microsoft was also a big supporter. You know that Microsoft has been
some important legal data analysis, let's say, to support the efforts to prosecute war crimes in this country. The USAID, I know they're here in the room with us, they've been an enormous supporter, sponsoring the translation and other things, but also just guiding us the whole way through. The Jacob Blaustein Institute for the Advancement of Human Rights is part of the American Jewish Committee. I think they're incredibly important to mention. They've sponsored the video crew that's here today. But also, AJC are the ones who commissioned Hirsch Lauterpacht's book, The International Bill of the Rights of Man, back in 1945, which made such an important contribution to the Universal Declaration of Human Rights. The Ministry of Justice, the Ministry of Foreign Affairs. I also want to thank the United Nations Human Rights Monitoring Mission here. They are sponsoring tonight's dinner. And tomorrow night we have a very special sponsor for our dinner at the House of Scientists. Hillary Rodham Clinton has agreed to sponsor that dinner for us in her organization, Onward Together. The Lviv City Council, Clara Brillenberg is with us here. She hosts a very important fundraising dinner for us in New York. I think Greg is going to mention some of the people who have helped to organize the event as well. But in short, I just want to thank all of those, the individuals, the foundations, the international institutions, the governments, the USAID, and others who stepped up to help support this event that's very important to us. Finally, I'll just say one quick word. My friend Alita Black is in the room, and she'll tell you more about this idea of hope and fear that I think informs this moment. For me, when I think about the Genocide Convention, it really represents our darkest fears. And the Universal Declaration of Human Rights represents our highest hopes. The irony that these two things were adopted back to back, I think, is a bit stunning. It really presents an important choice to humanity. And I hope today that we'll go towards the light. So if I could invite up my friend and partner, Gregory Schaefer, President of the American Society of International Law. Thank you so much. Lasciamo prossimo. Dobrano, good morning, welcome. For those of you who do not know about our society, we were founded in 1906. We were founded in 1906 with the support of Andrew Carnegie. Andrew Carnegie also helped to found the Carnegie Endowment for International Peace, as well as the founding of the Peace Palace in The Hague, the International Court of Justice, where many cases brought by Ukraine are now being litigated against Russia for justice under international law. Our mission is to foster the study of international law and to promote the establishment and maintenance of international relations on the basis of law and justice. Our membership spans the world. You might not know that 40% of our members actually reside outside of the United States. And so we're a global organization. We have colleague societies around the world with whom we partner. And of course, we're very proud to partner here with the Ukrainian Association of International Law for this summit. In the partnership, the idea is that we learn from each other and we build bridges with each other in pursuit of our missions. It's no coincidence that it's been said that we are here in this hall here in Lviv, given the founders of the very concepts that we're here to defend. I think it's also worth noting, it's my understanding at least, that there was an infamous speech made in this room where we now sit. And that was by Hans Frank, the Nazi governor here, who gave his final solution speech. And of course, the people here who we are to recognize are the ones who were here to say that form of legal order, that dark side that Michael just referenced, we'll have nothing to do with. Rather, we'll build a new order based on the rule of law, based on human rights. And that's what Hirsch Lauterpacht, Louis Sohn, Raphael Lemkin stood for. And that's what we stand for here today, together. Because that order now is under attack. And we are here to defend it and to assure that it remains vibrant and flourishing. So we're here in partnership and solidarity with Ukraine, with the Ukrainian Association of International Law, and with the people here under attack who are so courageously fighting for this legal order, which we are here to uphold. The program today, you'll see, is organized
for both days, we have 3 plenary sessions, and then followed by 5 breakout sessions. After lunch, we'll have the breakout sessions, but the idea is to evenly distribute with us, both Ukrainians and international law visitors here, so that we can deliberate together over these different critical issues that Ukraine faces today, that we've identified with you, our partners. Michael said about our sponsors, who we're so grateful. Let me just say a little bit about who helped us organize this summit on the international side. And many of these people, of course, are working on a day-to-day basis with Ukrainian colleagues on different international law issues. So the organizing committee, the steering committee, was chaired by Marnie Cheek, by Patrick Pearsall, and by Neha Jain. And then there were 5 other members of the steering committee who are here with us. One could not be because he's actually in Brussels working on an issue with respect to Ukraine, which is taking place simultaneously here. But Ona Hathaway, Beck Hamilton, Steve Hill, Claire Brillenberg, and Chiara Giorgetti. Clearly, there are many organizers with respect to the logistics to make all this happen. I can't possibly thank all of them. I have 2 that I'll name, but for all of those, and let me name them, Marnie Thector and Elena Bilan-Ulurska. But clearly, there are many of you who are so central to making this summit happen, and so thank you for that. I'm sure also with respect to all the Ukrainian members of the association, I must be missing some members, but let me just name a few. So first of all, to the president, my co-president here, Ms. Olga Pavich, thank you so much for organizing this with us and working tirelessly with us. Igor Zeman, Vice Dean of International Relations Faculty at Ivana Franka National University of Lviv. Marta Moshuska, Vice Dean of the Law School here at Ivana Franka National University. Roman Yedeliev from the Ukrainian Association of International Law. Special thanks to Ivan Borodovsky, Vice President of the Ukrainian Bar Association, whose commitment to this event has been outstanding from the very beginning. The team demonstrated the highest level of commitment, dedication, support, and patience with us. We thank the rector, thank you very much, of Ivana Franka National University of Lviv, Vladimir Meldik, for hosting this event in such a historic and notable venue in which we now sit. Last, I'm extremely grateful to my colleagues in the Society of International Law. I want to thank my friend, our executive director, Michael Cooper, for his vision and for his energy for making this happen. Ilana Starosty, who's created the bridge with our Ukrainian colleagues to make all this happen. This couldn't work without you. Jimmy Steiner, of our communications division, who is here with the publication team to make sure that not only we record what's taking place here, but we also broadcast it to the world. The attack on Ukraine is an attack on the international legal order itself. Our solidarity with you is a central project for us here at Basel, which is why we're here in such a large and symbolic number, 75 of us. Out of solidarity with you, with your country, and with your people, we are here, in the words of a former president of the American Society of International Law, Tom Frank, to stand tall for the rule of law. Thank you. I look forward to getting to know all of you much better over these next 2 days and to continue to work with you in the future. With that, I will convene this meeting, this summit. Активну співпрацю з різними партнерами і особливо на рівні
за ваш персональний приїзд. Тому що це справді підтримка нас в час війни. Це підтримка людської гідності, свободи, рівності. Це підтримка того, за що воює український народ, віддаючи саме дорожче свої життя. Величезне дякую американському народу за підтримку на міжнародній арені. Величезне дякую за гуманітарну і військову допомогу. Величезне дякую за ствердження міжнародних норм права на всіх площадках. І величезне дякую за лідерство в цивілізованому світі. Пан Купер дуже гарно сказав про сторону світла і темряви. Ми точно на стороні світла. А американський народ є тим променем світла, біля якого єднаються цивілізовані країни. Наш ворог задокументовано більше 100 тисяч злочинів з початку війни проти українського народу. Зло має бути покаране, зло має бути персоніфіковане. 100 тисяч злочинців. І це не кінець. Ми в важкій боротьбі. Я щасливий і гордий з того, що діють норми міжнародного права. Я справді щасливий з того, що Міжнародний кримінальний суд видав орден на арешт злочинця Путіна. І треба і далі продовжувати боротися на стороні світла для того, щоб ствердити гідність людську, свободу, і щоб ніколи геноцид не міг бути повторний. В цьому університеті вчився Володимир Петрович видатний чоловік Рафаленко. А мені так хотілося, щоб і надалі в цьому університеті, Українському університеті, здобували освіту люди, які потім досягають висот на світовому рівні. І ми були частиною цивілізованого світу і міжнародного права. Дякую вам за візит. Нехай в сьогоднішніх стінах народиться дискусія, яка дасть отримати нам перемогу в цій війні. Дякую вам величезне. Слава Україні! І God bless America! Львівської міської ради. Вчора ми знаємо, що міський голова приймав шановну вакансію наших гостей. Сьогодні з приємністю запрошую до слова першого заступника Львівського міського голови Андрія Василенка. Прошу. Dear honorary colleagues, so dear President Gregory Shepard, dear Mr. Cooper, so dear everybody who come to our city, to our country today, especially in these very important days, we really do appreciate it. And so it's really a great signal not only for the people who work in law, who work on human rights, but it's a big signal for really the whole world. And we really do appreciate it. Шановний пане ректоре, шановний пане голово військової адміністрації, шановні представники Асоціації правників, шановні поважні юристи, шановне поважне товариство. Історія Львова і цього саміту, який відбувається, дуже тісно між собою є переплетені. Ми сьогодні багато говорили і говоримо про Рафа Лемкіна, про Геша Лотлепахта, людей, які внесли в світове розуміння такі поняття, як геноцид, як злочини проти людства, проти людяності. І дуже символічно, що в цьому університеті, де вони навчалися, ми сьогодні в особливі дні, коли 10 грудня виповнюється 75 років від моменту, коли було проголошено Декларацію про права людини, говоримо про злочини, говоримо про права людини як первинну основу. І я згадую декілька років тому, коли в нашому місті ми відкривали і ознаковували
організації, які пов'язані з історією Рафала Лемкіна, Герша Лаутербахта. І дуже багато людей по-новому відкривали для себе їхню велич, їхній вклад. Сьогодні ж, будучи тут, в дуже поважному полі, це є певним продовженням такої глибинної, великої історії. І сьогодні, мені здається, тут було би правильно згадати про спільну ініціативу, яка зараз активно обговорюється в колі юристів, правників. Ініціативу, яка пов'язана напряму з Рафалом Лемкіним, який, навчаючись в університеті Франка, тут, він дуже активно співпрацював в той час з Юлієм Макаревичем, видатним юристом, який був засновником, власне, кримінального кодексу, польського кримінального кодексу. І у Львові є ознакована і збереглася до сьогоднішніх часів вілла, де він мешкав, де відбувалося дуже багато важливих розмов, ініціацій. І в цьому полі я хотів би ще раз підняти і вперше наголосити на спільній ініціативі, яка є від юристів, від асоціації правників, для того, аби завдяки вашій підтримці ініціювати і зафіксувати таку дуже важливу в ці дні ініціативу. Це ініціативу щодо фундації, відновлення вілли Юлія Макаревича і для розміщення там центру прав людини. Таким чином ми могли з'єднати дуже багато історичних дат. Дякую. І провести дуже багато спільних паралелей, які сьогодні нам ставить світовий виклик. Тому що сьогодні права людини – це про права дітей, сьогодні права людини – це про права українців, сьогодні права людини – це про права кожного громадянина, де б він не був, коли зазіхають на його право жити в демократичній, вільній країні і, найважливіше, жити в демократичному, вільному світі. Я дуже дякую кожному з вас за сьогоднішній візит. Я дуже дякую кожному з вас, що ми можемо бути сьогодні тут разом. Сьогоднішній день по праву війде в історію нашого міста як наступний великий крок, який дасть поштовх до відстоювання прав людини в світі. Дякую. Особливий великий вклад і української сторони в організації цього саміту, і, звичайно, асоціації Української асоціації міжнародного права на чолі з професором Єльського. З приємністю запрошую вас до питання слова. Шановний пане президент Американської товариства міжнародного права, шановний пане ректоре, шановний голова військової адміністрації, шановні очільники Американської товариства міжнародного права, шановні гості України і Львову, шановні колеги, дорогі друзі. Цими днями відзначається 75 років базових для сучасного міжнародного права документів Загальної декларації прав людини і Конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Обидва документи становили засадничі комплекси принципів права міжнародної спільноти, неухильної поваги до людини, її гідності і боротьби зі злочином злочинів. Символічно, що ми визначаємо ці ювілеї у місті, яке надихнуло їхніх авторів за їхнім же визначенням Герша Лаутербахта і Рафала Лемкіна. Ці документи є безумовним проривом у розвитку міжнародного права і його сучасним фундаментом. Утім, прийняті вони були 75 років тому. А 78 років тому, з точки зору історії, фактично напередодні їх прийняття, людство стояло перед загрозою знищення. Фактично, переживаючи геноциди
масові злочини проти життя, гідності, свободи людини, стикаючись із катастрофічними наслідками Другої світової війни, розв'язаної двома найстрашнішими режимами ХХ століття – нацистським і радянським. Здавалося б, віра у міжнародне право мала би бути знищеною. Але саме після найстрашнішої кризи Другої світової війни воно вийшло зміцнілим, сильним і почало свій розвиток у напрямі гомоцентризму. Сьогодні ми знову стоїмо перед викликом руйнування системи колективної безпеки внаслідок агресії Росії проти України 2014 року і розв'язання нею широкомасштабної війни у 2022 році, яка супроводжується масовими воєнними злочинами, злочинами проти людяності та чіткими ознаками геноциду. Але сьогодні, як і завжди, впродовж своєї історії, міжнародне право вийде з цієї кризи сильнішим, ефективнішим і з урахуванням минулих провалин і прорахунків. І одним з головних рушіїв для поновлення дієвості міжнародного права та віри у нього є об'єднання юристів міжнародних і світу. Тому я щиро вдячна Американському товариству міжнародного права за ініціативу проведення Львівського форуму «Стояти на сторожі верховенства права». Рада вітати учасників з американської сторони, які всупереч складним погодним умовам і вкрай виснажливій поїздці дорозі сюди знайшли змогу приїхати до міста, яке надихало авторів Загальної декларації прав людини і Конвенції про запобігання геноциду. Ви зробите особистий внесок у розбудову нашої співпраці. Цьогоріч відзначається ще один ювілей, а саме 160 років з дня створення Інституту міжнародного права у Кенті. Мало відомо, що інституція, яка об'єднує, має на меті об'єднати провідних юристів-міжнародників з усіх куточків світу, була створена за механізмом та принципами, розробленими професором Харківського університету Дмитром Кочиновським. Ще в середині 19 століття він висловив ідею про необхідність об'єднання юристів-міжнародників усіх країн, вважаючи, що саме міжнародне академічне співтовариство, будучи згуртованим, може виробити шляхи вирішення проблем, породжених державами. Через його хворобу та передчасну смерть ця ініціатива була реалізована лише в 1862 році, через рік після його смерті. Тож сьогодні знов з теренів України, де розгортається один із найтяжчих міжнародних злочинів Росії, ми спільно ініціюємо об'єднання міжнародної юридичної спільноти для протидії грубим порушенням міжнародного права, для утвердження віри в його основні принципи та відновлення його ефективності. В часи найбільшої зневіри в міжнародному праві Рафал Левкін і Хершлотер Пахт в ньому не зневірились. Вони працювали задля його розбудови. Вони розробляли документи, які стали його основою і фундаментом. Ми не зневіримось у міжнародному праві також, і я переконана, що Львівський форум «Стояти на сторожі верховенства права» стане підтвердженням нашої відданості цінностям міжнародного права у сьогоднішній переломний історичний момент. Я щиро вдячна очільникам і всім достойникам Львівського національного університету за прийняття цього форуму в Західній столиці України. Бажаю всім нам успіхів у